брат усіх громадських скупців, а їх віддав. Ігри квадрат ігри рівня х куб плюс ах плюс б. Це суперсингулярна крива, це загальне рівняння суперсингулярної кривої. І умова гладкості для таких кривих виконується, коли завжди. Завжди. Для таких завжди. А для не суперсингулярних, тому рівняння y квадрат плюс x y рівня x куб плюс а x квадрат плюс b. Умова несингулярності b не дорівнює 0. Ну, коли у нас виконується умова несингулярності, коли у нас в частині похідної, де f від x, y, а f – це якщо ми все в один бік списимо, оця функція, по dx і df. Одеігри одночасно не перетворюються в нуль жодній торсі кривої. Так? От. Ну, подивимось для, наприклад, суперсингулярної кривої. Що таке df dx? А можна просто? Ну, я ж правильно розумію, що любые нулі, которые бывают в производных, они не должны совпадать. Ну, ну да, ну да, на точках кривой именно. Саме в точках кривой. Вони бувають зрівнювати нулю одночасно, так? Вот. То есть, допустим, если x, ну, к примеру, x равно 2 и x равно там, 2 для Тайла, короче, невозможно, я помню, да. Да, поток мысли не здоровый. Действительно. Гениально просто. Ну, df по dx у нас яке буде? У нас буде x плюс a, так? X плюс a. А df по dy чому дорівнює? Давай смотря в какой. Это по второй же давай? Для першої. Df по dy. 2 y плюс 1. Ні. Похідна від цієї частини. Від y квадрат. Це ну, що буде? Це 0, тому що 2 це 0. А, типа так. Характеристики 2. Да. А від y? Одиниця. Значить, дорівнює одиниці. Тоді виходить, що в жодній точці ця похідна не дорівнює нулю, і значить умова гладкості виконується завжди. Так? А для несуперсингулярної, що в нас буде df по dy? Буде x, так? По y. От. А df по dy, df по dy, дорівнює x. А df куди x? Чому дорівнює x квадрат, так? Плюс. А тут вже буде 0. А x квадрат і плюс y, так? І ще в нас y є. X квадрат плюс y. Значить, що виходить? Коли це може бути нулем? Коли x дорівнює нулю, так? Якщо x дорівнює нулю, то тоді, щоб ця похідна була нулем, то y має бути нулем. Значить, у точці 0-0. А коли точка 0-0 не буде належати кривій? Коли b не дорівнює нулю,
А це є умова сингулярності. Значить, обидві похідні тут можуть дорівнювати нулю тільки в точці 0,0, от, а вона не буде належати кривій, якщо B не дорівнює нулю. Це умова несингулярності. І просто я хочу підкреслити, що тут формули для суми точок виводяться з тих самих міркувань, що і взагалі для, ми робили для кривої над полем дійсних чисел. От, але вони мають іншу форму, тому що рівняння мають іншу форму. Ну, ми не будемо виводити ці формули. Це з вами буде робити Анатолій Володимирович Бесалов, коли буде вам читати курс криптосистем аналітичних кривих. От, я тільки покажу, як, наприклад, знаходяться обернені точки. Ми знаємо, що якщо поле характеристики не 2 і не 3, то якщо P має координати X, Y, то мінус P має координати X, мінус Y, так? А тут не так. В чому справа? Рівняння там було таке. Y квадрат дорівнює X куб плюс AX плюс B. І Y і мінус Y – це були два розв'язки цього рівняння при фіксованому X. Правда? Ну, якщо X фіксувати, це якась константа. І тут буде два розв'язки – Y і мінус Y. От. А якщо у нас отаке рівняння, так? То які будуть два розв'язки? X підставили, це у нас константа. Значить, один розв'язок буде Y, а інший який буде? Ну, дивіться, наше рівняння тут має одиничку. Y плюс 1. Інший Y плюс 1. Значить, для суперсингулярної кривої, якщо P від X дорівнює XY, то мінус P має координати X, Y плюс 1. Отака штука. А тепер давайте подивимось для несуперсингулярної. Тут уже у нас XY, так? Нехай X підставлена якась константа, так? І один у нас розв'язок Y. Тут у нас Z. Тут у нас Z. Ми замінюємо Z. Z дорівнює. Чому? Ой. Y поділене на X. Ні, я в цьому розумію. Як? Z через Y виражається. Тут коефіцієнт X. Значить, це Y поділене на X. Значить, якщо у нас це Z0, а Z1 це Z0 плюс 1, тобто Y поділене на X плюс 1, от, так як у нас Y0 дорівнює Z0 на X, а Y1 буде чому дорівнювати Z 0 на X плюс X, тобто Y 0 плюс X. Ось два розв'язки. От. Якщо один з них Y 0, то другий буде Y 0 плюс X. Таким чином у нас мінус P, який має координати в цьому випадку, для несуперсингулярної кривої. Мінус P, це буде X, і X плюс Y. Отак. Такий вид мають у нас обернені точки. Ну і так само, якщо ми будемо виводити формули для координат суми точок, то у нас нам треба враховувати, по-перше, що це над полем характеристики 2 і 2 тут 0. І по-друге, от який вид мають ці рівняння. Ну, там
свої форми. Але виводяться вони з тих самих міркувань, що і для полів характеристики не 2, не 3. Ну, от на цьому ми з вами закінчуємо цю тему.